12-та сесія Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Нагороди, привітання, зняття важливих питань з порядку денного були продемонстровані майже усі стилі роботи депутатів, що заважає народним обранцям працювати злагоджено та швидко. До розгляду на цій сесії було заплановано 26 питань. Частина з них – за ініціативою Олексія Савченка. Я так розумію, позиція деяких депутатів – не голосувати за ці питання. Але я вважаю, ну як можна не проголосувати, що Росія – країна-агресор. Одностайно Росія – країна-агресор, то ми підтримуємо цю пропозицію. Що стосується іншого, там кадрові призначення або звернення по звільненню, то я цілком підтримую. Тому що дійсно статистичні дані не на користь там керівників екологічної інспекції, наприклад. Радісні емоції губернатора при нагородженні Миколи Берсона, Юрія Степанця та інших запрошених орденами за заслуги швидко змінилися на протилежні. Майже одразу Максим Навінчений запропонував 6 питань, серед яких запропоновані губернатором, розглянути останніми. Однак присутні у залі підтримали пропозицію іншого депутата Вадима Лабіна, і їх зняли з порядку денного взагалі, нібито через порушення чинного законодавства. Серед них – визнання Російської Федерації державою-агресором, питання щодо виконання обов'язків депутата та Миколи Скорого та відома справа піщаного кар'єру. Закінчує перелік звіт начальника екологічної інспекції області. Чи стала така позиція неочікуваною для губернатора, сказати складно. Але одразу на адресу усіх присутніх пролунала принципова заява. В ваших районах верховенство права буде панувати в ваших селах, в ваших підприємствах, в ваших землях, врешті господарств. У всьому буде панувати верховенство права. Я вам дуже вдячний, я покидаю таку дуже гарну, потужну кампанію. Гарного дня! Після такої заяви вслід за Олексієм Савченком сесійну залу покинули представники управлінь, департаментів та інших державних установ. Позицію губернатора вони підтримали. Як ми повинні реагувати на цей демарш всього чиновничого составу? Как, скажите, это отношение к депутатам, это отношение к сессии, к высшему органу в области? 6 пунктів лишилися без розгляду. Чому саме вони стали каменем спотикання? Можлива відповідь – гроші і совість. Через протест доповідачів також лишилися без розгляду питання програми економічного і соціального розвитку Миколаївщини, виконання та зміни соціальної програми «Турбота» та звіт начальника управління охорони здоров'я. Натомість усі кадрові призначення відбулися швидко. Найбільше часу приділили питанням, пов'язаним із ситуацією в дорожньому господарстві. Внаслідок неефективного використання служби автомобільних доріг Миколаївської області 2016 року бюджетних коштів та через відсутність дієвого контролю за їх використанням стан автомобільних доріг суттєво погіршився і наразі у зв'язку з недофінансуванням залишається вкрай критичним. Стан доріг Миколаївщини – проблема глобальна. Вплинути на ситуацію у найвищих органах державної влади просили миколаївських народних депутатів. Двоє з них мали окрему доповідь. Деякі з наших доріг можна визнавати не просто катастрофічними, а можна визнавати надзвичайним станом. У мене питання до вас щодо прийнятого рішення, чому ми забуваємо про те, що необхідно не тільки вкладати кошти в дороги, а й контролювати, як проводиться ремонт, контролювати, як експлуатується ця дорога. Окремо прийняли рішення щодо фінансового аудиту дорожніх служб регіону та щомісячний звіт перед облрадою. Наостанок заступник голови обласної ради Андрій Кротов запросив депутатів прийняти участь у відкритому дні облради в Очакові. Його заплановано на 12 квітня. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.